Вітаю, любі малята! Сьогодні ми розучимо вірш Валерія Шевчука «Прийшла весна». Послухайте уважно. Прийшла весна зеленокоса, сади розквітли і гаї. Гойдає вітер срібні коси, співають дзвінко солов'ї. Тепер давайте разом повторимо віршик та його закріпимо. Прийшла весна зеленокоса, сади розквітли і гаї. Гойдає вітер срібні роси, співають дзвінко солов'ї. Спробуйте самостійно повторити віршик.